все добре для Росії вже не буде. Як каже Леонід Невзлін, що Росія, найкоротший зараз анекдот, російський – це будущее Росії. Росія має вибір між поганими сценаріями, дуже поганими сценаріями катастрофою. Просто моя теза є така, мені не йдеться про Росію, мені йдеться про Україну. Бо я вважаю, що якщо ми зараз не вирішимо російське питання, то це означає, що за 20 років може мати нову війну. І про це мені йдеться. То моя теза про те, що розвалити Росію замало. І це неможливо. Треба розбити Росію. А це дві різні речі, як сказати. Бо розбити Росію означає змінити її політичний уклад, а радикально змінити. І сама вона цього не може зробити. Вона може зробити це тільки під диктовкою, під тиском. Оце моя теза. Я не бачу якогось реального варіанту. Навіть з опозицією, якщо б вона мала шанси, я не думаю, що в нас було б так легко розмовляти. Бо опозиція не каже дуже важливі речі досі. До опозиції досі не сказали чітко і виразно, чий Крим і чий Донбас. А це вступна умова для будь-яких розмов. Щодо інших сценаріїв, є, очевидно, різні сценарії. Не перш за все, прийде ще гірший Путін. Коли Путін паде, але це б на якийсь коротший час. Тому що коли паде один альфа-самець, приходить на йому зміну інший альфа-самець. Але інший варіант, який дуже схожий на 101 рік, те, що прийде хтось із колишнього оточення Путіна, стара еліта, і скаже, що ми не винні, це він винний. А ми насправді пухнасті. І давайте розмовляти з нами. І давайте тримати Росію разом, давайте допомагати Росії, бо вона розпадеться, бо інакше буде мати громадянську війну, таке всі інше. І цього варіанту я також боюся з різних причин. Ну, по-перше за все, тому що тоді Захід може залишити Росію така, яка вона є. А це нова загроза для України буде з 20 років. А друга загроза полягає у тому, що тоді голос України буде почутий. І тоді Україна залишиться в тіні цього російського проєкту. Замість того, щоб допомагати Україні, будуть допомагати Росії. І це вважається два сценарії, які в нас є погані, ми повинні діяти на упередження. Коротше кажучи, ми зараз вже повинні думати про контур своєї перемоги. Що для нас означає перемога? Не тільки вихід на кордони 101 року, це умова, очевидно, необхідна, але недостатня, а також що робити з Росією.